3 гривні за годину, і це ще зі знижкою. Ще 6 нових паркувальних майданчиків запрацювало у Львові. Розташовані на вулицях Котлярській, Горської, Тобілевича, Політехнічній, Русових та площі Липневій. Загалом 115 місць. У робочі дні майданчики працюватимуть з 8 ранку і до 8 години вечора. Вартість годинної стоянки залежатиме від місця, повідомили в мерії. В інший час паркування тут безкоштовне.